Доброго дня! Я вітаю всіх глядачів програми «Я тут живу» і рада, що ви вирішили разом зі мною перегорнути сторінки цієї програми. Розпочинаємо ми з матеріалу, який ми підготували про журнал. Цими днями побачили світ. 3 і 4 числа журналу «Соборна вулиця». Ми перегорнули його сторінки і поспілкувалися із редакційною колегією. Журнал «Соборна вулиця» виходить вже четвертий рік, загалом 11 чисел, і він продовжує свій розвиток у заданому колись напрямку. Соборність – соборна Україна. Соборність – це зібрання, воз'єднання. І церковне поняття, і політичне, і душевне. І суть навіть не в тому, що площа Леніна стала соборною вулицею чи площею, а вулиця ще Советська. А суть у тому, щоб об'єднати творчі сили Миколаєва, Миколаївської області довкола цього літературно-художнього видання, літературно-художнього журналу. Журнал білінгва, бачите, двомовний. Тому що я, наприклад, не сприймаю Емський указ, Валуївський циркуляр, я не сприймаю. Я не сприймаю і боротьбу навпаки. Ну, хай вже буде так, як воно є, щоб кожна людина мала змогу розмовляти своєю мовою, мати свою мову, школу, церкву, але бути патріотом країни, де вона живе. Зрозуміло, журнал має і свою спрямованість, і вивірену концепцію. Їх незмінно дотримується і редколегія, і весь авторський склад. Коли ми тільки розпочинали, кажуть, посполите рушення, добивалися, домагалися. Взагалі, щоб це стало програмою реальною, не просто реаліті-шоу, щоб включили в програму видання книги розпосюдження, бо це великі гроші. 4 номери на рік – це 100 тисяч гривень. Наче воно небагато. Але ж уявіть собі, що з бюджету не всі сприймали, не всі допомагали. Але хочу сказати, що розумні люди були і тоді, і в обласній адміністрації, і в обласній раді. І ми одержали карт-бланш. Ми його так оформили, як хотіли, мені кажуть, наші спонсори. Тобто ми, як додаток, в принципі, до рідного Прибужжя, газети Миколаївської обласної ради. У нас є редколегія, і у нас є редакційна рада, і у нас є великий авторський колектив. У нас велика дуже конкуренція, і далеко не все, що опубліковано в цих, по суті, 11 номерах, це все те, що нам давали для публікації. У нас дуже величезний запас. Володимир Пучковий, Геннадій Молчанов, Сергій Гаврилов і Валерій Малина, Євген Горбуров і Сергій Піскурьов, власне Дмитро Кремінь і Анатолій Качан серед авторів цього числа. Колонка редактора цього разу від Євгена Мірошниченка. Я дуже радий, що тут багато є, думаю, цікавого. По-перше, колонка редактора. У ній виступив Євген Григорійович Мірошниченко. Він колись був відповідальним секретарем нашої молодіжної газети, теж давня традиція. Редагував газету «Судостроїтель», доцент кафедри російської і зарубіжної літератури і Шебелінського інституту, потім Сухомлинського, потім Україна, кафедра журналістики. І зараз він працює. Він написав про те, що відбувалася міжнародна конференція в Миколаєві по збереженню раритетів писемної культури, писемності, письменства, черт і рез, абецадла, алфавіту, абетки, все те, що є азбуки, веді, глаголи. Тому про це написано. Звісно, чимала увага прозі і поезії в Соборній вулиці. Вимоги до авторів високі.
Але редакційна колегія їх у будь-якому разі не знижує. Вважає це виправданим, і читач, відповідно, із вдячністю на це реагує. Випусковий редактор Олексій Торхов опікується саме добіркою поетичною. Некоторая очередь есть, уже есть. То есть не столько потому, что слишком много желающих или очень много поэтов, все-таки мы выискиваем и пытаемся какую-то планку держать. Все дело в балансе. То есть я стараюсь, чтобы номер был сбалансированный. То есть обязательно в каждом выпуске должны быть ушедшие от нас поэты, как дань памяти, как все-таки значительный вклад, который они оставили, и нам не нужно забывать, и во многом нужно учиться. И с другой стороны, с другой полюс, это молодые поэты, которые заявляют о себе. Некоторым мы даем даже некий аванс, публикуем их, как бы, как говорят, на вырост. Ну, естественно, среднее звено занимают уже известные в Николаеве действующие авторы. Тут есть поэтичные добірки. Російського поета Вячеслава Качуріна, українського поета Дмитра Кременя. Російського поета, скажімо, Большакова, да? Нещасного, покійного. І тут же є, відповідно, Ірина Вухова, дівчинка, да? Яка покінчила життя самогубством. І мене дуже вразило. Навіть у книзі «Полювання на Ковепри» є вірш про неї. Усміхалась, грала на гітарі. А коли зірвалася струна, то її знайшли на тротуарі. Поночі вступила із вікна. Це, розумієте, може не знепад, але все-таки це десь втрата колишньої такої літературної епохи, коли це було більш романтично. Ну, зараз більш прагматичний світ. Не можна говорити про поезію, вона має лунати. І зі сторінок журналу переносимо поетичну рубрику до нашої програми. Отже, «Час поезії», автор В'ячеслав Качурін. Називається «Путь к счастью». Веря лучшей долі по статьям в газеті, ми учили в школі аксіоми эти. Правда наша сила, счастье наше право, а за все, что было – нам хвала и слава. Нас вели сквозь беды и отцы, и деды, от одной победы до другой победы. Жили мы все краше, думали все шире, были планы наши всех мудрее в мире. Лозунги лихие, боги да светило, бурных слов стихия разум замутила. Час расплаты пробил, а на сердце рана, траурный Чернобыль, боль Афганистана, взрывы до воронки, ордена, медали, письма, похоронки из чеченской дали. И пошла житуха, что не год, то круче, общая разруха, грозовые тучи. Расплодились, боже, воры, наркоманы, олигархи, бомжи, киллеры, путаны. Пронеслись без толку годы перестроек, безработных толпы бродят у помоек, то в родных пенатах, то по всей округе ищем виноватых в собственном недуге. Долго мы грешили, а теперь с испуга наконец решили убивать друг друга. Если все не сгинем, снова будем рады красить желто-синим будки и ограды и с улыбкой бравой вновь стремиться к счастью во главе с лукавой кримінальною властю. Відмінність цього числа журналу ще й в тому, що у ньому надана повна бібліографія, надрукована за весь час існування Соборної вулиці, матеріалів. Я дуже радий, що, бачите, є що
не просто переоблікувати, підрахувати, показати величезний бібліографічний показчик, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий номери. А це ж робилося дуже непросто, напружено, завдяки підтримці фінансовій департаменту внутрішньої політики, інформації, преси, кіновидання «Кіноврозповсюдження», за допомогою Світлани Іванівни Скиби, Олени Олегівни Іваненко конкретно. І безперечно, ми весь час співпрацюємо із видавництвом «Іліон», яке очолює Анна Валеріївна Рум'янцева. Це теж її видання. Бачите, поліграфія на рівні Європи. На нормальному рівні, красивому. Це не соромно взяти в руки. Журнал «Соборна вулиця» виходить за програмою підтримки місцевих авторів і книговидання. Тому ви зможете найближчим часом познайомитися з ним в бібліотеках міста і області. І, незважаючи на вже подоланий шлях і здобутий досвід, журнал ще не досяг своєї кращої форми, впевнена редакційна колегія. Нам ще й до ідеальної та форми далековато. И поэтому все как бы ветви, что будут отходить от ствола, нами только замышляются. Но, разумеется, хочется чего-то больше, хочется, чтобы журнал занял какой-то объем в городе. Творчі люди і міста, і області вже визнали Соборну вулицю, це беззаперечно. Журнал посів своє місце в культурному просторі, в тому числі і завдяки тому, що має свої міцні, високі моральні принципи. Ось в цьому номері це на завершення. Бо є тут у нас колонка редактора, в якій виступає не тільки головний редактор. Я головний редактор, я очолюю редколегію, редраду. Я, звичайно, маю право голосу вирішальне публікувати те чи те. Ну, свобода слова. Думка про те, що у Конституції України записано, цензура в Україні заборонена. Тільки те, що проти України, тільки те, що проти людини, ми не друкуємо і друкувати не будемо, тому що на ці інші статті Конституції, Кримінального кодексу, а все те, що є гармонія людська, що є талант, поезія, те, що є мистецтво, ми тут даємо. От бачите, тут є і знаковий художник Іван Буловицький, бо пам'ятник Святому Миколаю. І тут є Юрій Макушин, тому що Пушкін, тому що Сталевий солдат, тому що Шмідт, тому що інші, знаєте, от одному 80, він став народним художником зараз, цілком заслужено. Іван Дякович, йому 70. Ну от він створив багато живописних робіт, графіки. Ще один із портретів нашого краю – Соборна вулиця номери 3 і 4 за 2015 рік. Портрет творчий, талановитий, багатогранний. Далі буде. Чекайте на нові номери, авторів, матеріали і враження. Наступна сторінка журналу – про образотворче мистецтво. Відкрилася виставка в галереї Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Виставка молодої, але доволі відомої миколаївської художниці Анни Стефановської. Ми були на вернісажі, зараз наші враження. Творчий стаж Анни Стефановської близько 15 років. За цей час художниця взяла участь у 13 всеукраїнських виставках і показала 9 персональних. До кожної з них готувалася прискіпливо і вимогливо, звісно, до себе. Завжди показує щось нове. Так було і цього разу. Серія робіт, представлених от в центральному залі, це роботи, які прежде ніде не експонувалися, і серія робіт «Водные стихии». Также эта работа экспонируется здесь впервые. Я старалась для своих зрителей сделать сюрприз. И, конечно же, чтобы большая часть работы – это были работы новые, интересные для тех, кто посещает выставку.
Останнім часом Анна чимало працює на пленерах. Виїжджає разом з колегами, відкриває для себе, а згодом і для свого глядача мальовничу Україну. А найперше – свою область – узбережжя миколаївських річок, лиману і моря. Це не дивно, адже вона впевнена, що вода – одна із її стихій. Моя стихія, наверное, водная стихия и вот парад цветения, вот буйство цветения, это то, что соответствует мне, моему внутреннему миру, и то, с чем я работаю, действительно с удовольствием, получая максимум от этого удовольствия. Витончений талант Анни відзначають і її колеги, які прийшли привітати Стефановську із виставкою. До речі, і вона сама, завсідник вернісажів миколаївських художників, завжди знаходить добрі слова на адресу митців, які виносять свої роботи на суд глядача. Кожен раз для мене Аня на своїх виставках як якесь нове відкриття, кожен раз в неї є свої якісь нові роботи. Це молодий, дуже активний художник, художниця. Вона активно і творчо працює. Вона нові теми для себе знаходить, для нас, для глядачів, для професіоналів. Дуже цікаво подивитися. Мені сподобалося багато її завершеності. Вона старається роботу завершити. В своїй манері, в своєму такому, я би сказав, філігранному довершеності, реалістичності. Анна Стефановська показує на виставках не тільки живопис, а й декоративно-прикладні твори. Художниця створила не одну авторську техніку. До речі, її секретами залюбки ділилася зі своїми учнями. У Анни чималий педагогічний стаж. Головне ж, будь-яку роботу вона робить із любов'ю. Для любого автора, когда он работает с чувствами радости, это потом, конечно, чувствуется тем, кто смотрит на эти работы, чувствуется зрителями. Картини Стефановської наче заспокоюють. В їх просторі і справді спокійно, тепло, комфортно. Створений нею світ, заповнений солонуватим запахом моря і ароматом степових квітів, тихим співом південного вітру і гомоном миколаївських старих двориків. Навіть чутно, як повільно вкриває пухнастою, сніжною ковдрою землю зима. Анна своєю творчістю наче відшукує точку опори, точку сили і спокою. І в цьому їй на допомозі стають рідні люди. Для мене, звісно, дуже тяжко, я дуже переживаю в связи с событиями, которые сейчас у нас происходят. Но я думаю, что семья, близкое окружение – это те люди, которые вдохновляют меня и вдохновляют именно написание позитивных работ, потому что ну, если мы, художники, не будем нести позитив в своих работах, то будет очень сложно, наверное, всем. Виставка щойно відкрилася в галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили. І ви можете за допомогою творчості Анни Стефановської відчути цю точку опори у творчості, у добрі і любові. Що може зігріти похмурим листопадовим вечором? Ну, ми про це вже говорили. Звісно, гарна книга і чашка гарячого чаю. Це може бути добре кіно, класне кіно і чашка доброї кави. Ну, або, скажімо так, ковток коньяку і приголомшливий джаз. На цьому тижні ми зробили вибір на користь останнього. Джаз неможливо любити, ним можна тільки жити, і це незаперечна істина. А як ви сумнівалися, то мали піти на 8-й джаз-фестиваль «Джубілі-2015». Миколаївський джаз-клуб знову на день зробив Миколаїв однією із джазових столиць України. Thank you.
Джипсі Лір, колектив із Києва, вже не вперше бере участь у миколаївському джубілі. Можна впевнено сказати, частина глядачів прийшли саме заради цієї музики, пристрасного фламенко, джаз Мануша. До речі, певним сюрпризом стало те, що разом з нашими гостями грав і миколаївський музикант, перкусіоніст Ігор Крякунов. Загалом джемів цього вечора було достатньо. І ось ще один. Його склали перформанс біг-бенд під управлінням Володимира Алєксєєва, солістка Тетяна Орлова, трубач з Києва Деніс Аду, трамбоніст Майкл Діс і контрабасіст Арко Вруцький зі Сполучених Штатів. Деніс Аду. Ще один колектив – «Електроколо» з Києва. Вишуканий, високопрофесійний джаз. Вони і поставили фінальну крапку концерту, щоправда, українською піснею. Thank you.
Для прихильників більш традиційного джазу 14 грудня – концерт «Триб'ют Френку Сінатрі», з дня народження якого 12 грудня виповниться 100 років. А ви найближчим часом зможете побачити «Джубілі 2015» на нашому телевізійному каналі. І ще один концерт «Пам'ять». Народна оперна студія обласного палацу культури запрошує вас на концерт, який вона присвятила пам'яті Ніни Григорівни Западинської, яка заснувала цю студію і протягом багатьох років її очолювала. 21 листопада на сцені обласного палацу культури. Ніну Западинську часто називали «мама Ніна». І вона була для своїх вихованців справжньою мамою, турботливою, уважною. Навесні цього року вони попрощалися з нею, але пам'ять живе. І 21 листопада на сцені обласного палацу культури концерт «Пам'ять» заслуженого працівника культури України, незмінного керівника Народної оперної студії Ніни Западинської. 25 листопада їй мало виповнитися 90 років. Зараз тривають репетиції концерту. Ніна Григорівна – создатель, родитель первой народной оперной студии в Украине. Чтобы оперное искусство было в самодеятельном искусстве, оперное направление, это очень редкий случай. И вырастить, подготовить учеников до мастерства профессиональных оперных певцов – это большой шаг, это огромный вклад, это большой талант педагога, заслуженого работника культуры Нины Григорьевны Западинской. Артисти Народної оперної студії готуються до цього концерту з особливим хвилюванням. Адже це перший такий захід студії без її засновника і багаторічного керівника. Втім, він має відбутися на такому самому високому рівні, як і раніше. Будуть звучати романси, арії і українські пісні. Сьогодні буде праздник, праздник посвящен пам'яті, как бы праздник пам'яті Ніни Григорівни Западинської. Ну от така програма представлена. В початку буде з інструментом роялем, а і вторая половинка з симфонічним оркестром. Поють солісти, які пели з Ніною Григорівною, які займалися з Ніною Григорівною. Це Асачія Вікторія, це Плохотнюк, ну і ваш покорний слуга теж спробує теж петь з симфонічним оркестром, ну і студенти, які займалися з Ніною Григорівною, які нове покоління прийшло, так що сьогодні буде, сподіваємося, що буде цікаво і різнообразно. Мрією Ніни Западинської було організувати концерт студії разом із симфонічним оркестром. Цим концертом її вихованці і колеги втілюють її мрію у життя. Я не пам'ятаю, щоб когда-то солисты студии пели с симфоническим оркестром. Сегодня эта мечта осуществляется, и мы посвящаем это все Нине Григорьевне к 90-летию со дня рождения. Сегодня ее мечта, ну, как бы воплощается. Она такого, этого очень хотела, но и мы постараемся, чтобы это было на должном, хорошем, прекрасном, высоком уровне. В концерті братимуть участь не тільки оперна студія і симфонічний оркестр, а й інші творчі колективи обласного палацу культури. Переоцінити внесок Ніни Западинської в розвиток культури в нашій області неможливо. Сьогодні не порахувати, скільки було вихованців за понад 46 років існування оперної студії. Життя скількох людей змінила музика. Сьогодні на Україні і за її пределами це сотни и сотни учеников, одни из которых это профессиональные певцы, другие просто любители и почитатели, третьи просто очень грамотные, вдумчивые слушатели и ценители оперной классики. Концерт «Пам'ять», присвячений Ніні Западинській в обласному палаці культури 21 листопада о 15 годині.
На сьогодні практично все, але перед тим, як попрощатися, традиційна афіша. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії. 21 і 22 листопада в вашій увазі спектакль «Где же ти, Одіссей?». Він розпочинається о 17 годині. 25 і 26 листопада мюзикл «Леонардо». Його початок о 18. А 27 і 29 листопада, відповідно, о 18 і 16 годинах дивіться музичну виставу «Однажды в Нью-Йорке». На малій сцені. Дивіться 21 і 22 листопада моновиставу «Легенда». Вона розпочнеться о 17. 26 листопада о 18 годині спектакль «Банзай», а 27 і 29 – «Сирена і Вікторія». Початок о 18 і 17 годинах відповідно. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. 21 листопада – «У День гідності і свободи» спектакль «Дракон» за п'єсою Євгена Шварца. Він розпочнеться о 17 годині. 22 листопада пробуйте гарнір по-французьки. 27 листопада о 18 годині 30 хвилин спектакль за Карлом Чапиком «Мать». 29-го одразу дві вистави – для дітей «Попелюшка», вона розпочнеться об 11 годині, а для дорослих глядачів – о 17-й – «Шесть блюд із одної куриці». Миколаївський обласний театр «Ляльок». 21 листопада малюки можуть спостерігати за приключеннями Чіпаліна, а 22 листопада – за пригодами трьох поросяток. Вистава розпочинається об 11 годині. 27 листопада в театрі очікують на дорослого глядача. Вистава «Ханума» розпочинається о 18 годині 30 хвилин. 29-го знову «Ханума» тільки о 17 годині. Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна. У п'ятницю, 27 листопада, тут відкриється виставка родини митців Маркітанів. Ви побачите і живопис, і графіку, і декоративно-ужиткове мистецтво, і навіть ляльок. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї комплекс «Старофлотські казарми». Триває виставка «Святе і чисте джерело» народного художника України Андрія Антонюка. Деякі картини з колекції місцевих музеїв є із приватних колекцій. Враження неможливо передати словами, настільки вони яскраві і піднесені. Також в залах музею відкрилася виставка відомої миколаївської художниці Серафіми Сенкевич, традиційно яскрава і світла. В приміщенні виставкової зали будинку художників триває виставка художників із Одеси. Наші сусіди показують свої кращі роботи. В цій залі ви зможете познайомитися із представниками класичної одеської школи. В галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили відкрилася виставка художниці Анни Стефановської. Анна – митець, яка постійно у розвитку і завжди показує нові цікаві роботи. Ви не пожалкуєте, що відкриєте її творчість для себе або узнаєте про неї більше. В муніципальній виставковій залі 24 листопада о 14 годині відкривається виставка фотографій студентки Чорноморського державного університету імені Петра Могили Катерини Янчук «Мамо, для чого я у цьому світі?», присвячена дітям з особливими потребами. В обласному палаці культури 21 листопада – концерт «Пам'ять» Народної оперної студії до 90-річчя з дня народження заслуженого працівника культури України Ніни Западинської. Початок о 15 годині. 22 листопада, також о 15, концерт камерного хору «Орфей». 23 листопада о 15 годині – незвичайний, але надзвичайно цікавий захід «Краса перемагає» до Дня захисту людей з особливими потребами. 26 листопада на сцені обласного палацу культури інтерактивний танцювальний конкурс серед студентських пар «Про движення». 29 листопада о 16 – завершальний захід, концерт першого всеукраїнського відкритого конкурсу хорових диригентів «Сонячний струм». Миколаївська обласна філармонія. 22 листопада запрошую вас на концерт солістів, який відбудеться у рамках циклу «Шедеври світової класики».
Концерт розпочинається о 14 годині в приміщенні Лютеранської церкви, що на вулиці Адміральській, 12. Миколаївський міський палац культури і мистецтв запрошує також на вечір пам'яті заслуженого працівника культури України Ніни Западинської. Він відбудеться в Палаці творчості учнів 27 листопада о 18 годині. В Миколаївській міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. 21 листопада – презентація книги П'єра Адо «Що таке антична філософія?». Книгу, до речі, надрукована українською, до Всесвітнього дня філософії презентує разом з бібліотекою культурний центр «Акрополь». 25 листопада о 15 годині – факультет іноземної філології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського і бібліотека імені Марка Кропивницького запрошують вас на поетичний вечір. Душевних струн торкнулась осінь. Лунатимуть вірші англійських, німецьких, французьких і українських авторів. В Миколаївській міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. 26 листопада о 14 годині презентація книги Євгена Горбурова «Історії для історії. Третя частина». Автор представляє нам відомі і маловідомі імена наших земляків, які писали історію Миколаївщини. Трохи загадковий захід, мабуть тому, що перший, жіночий фестиваль «Щастя єсть». Він відбудеться 21 листопада і триватиме з 9 до 22 години. Протягом дня 8 спікерів будуть ділитися корисними для жінок знаннями. Кіноклуб «Реаліті Шіф Цінема», що у йога-клубі Садхана, у листопаді продовжує програму «Готичне чудовисько». У другій половині ХХ століття в кінематографії склалася особлива уява про такий собі готичний жах. Літературна основа жанру в Англії, Франції, Італії, Німеччині. Гори, густі ліси, стрімчаки, обов'язково старовинні замки. Саме в таких місцях і відбувається зустріч людини і інфернального. Куратор програми Богдан Стороха. 21 листопада у суботу у 18 годині дивіться південно-корейське кіно 2007 року «Гензель і Гретель» режисера Ім Хельсона. В цьому світі, в глибині темного лісу, де ми одного разу можемо абсолютно випадково опинитися, існує одне дуже незвичайне місце. І, здається, все живе бере свій початок в цьому темному густому лісі. До нього нескладно потрапити, втім вийти з нього надзвичайно складно. Це кіно ви можете передивитися у суботу, 21 листопада о 18 годині у кіноклубі «Реаліті Шіф Цінема», що у йога-клубі Садхана. 28 листопада в суботу о 18 годині дивіться чеську стрічку 1966 року виробництва режисера Боржевоя Земана «Привід замку Моросвіль». Хазяїн популярного журналу про світське життя дає репортеру кримінальної хроніки Алену Пінкертону дивне завдання – відправитися до замку Моросвіль, де мають взяти шлюб сер Моріс Ганнібал і леді Кларенс Гамільтон. Молодий репортер, сповнений рішучості, написати гарний матеріал. Сповнений настільки, що його навіть не лякають погрози, що надходять на адресу гостей заходу. Навпаки, атмосфера небезпеки і таємничості підігріває цікавість активного журналіста. Детективна інтрига набуває особливої гостроти, коли з тюрми зчиняє втечу ватажок бандитської зграї Мануель Діас, якого пов'язують надто близькі стосунки із леді Кларенс. Це кіно ви можете передивитися в суботу, 28 листопада о 18 годині у кіноклубі «Реаліті Шіф Цінема», що у йога-клубі Садхана. Свій вільний час організовуйте за допомогою нашої афіші і відпочивайте змістовно і цікаво. Тепер дійсно все. Я з вами прощаюся. Робіть вибір на користь цікавого. Робіть вибір на користь яскравого. Прикрашайте своє життя. І залишайтеся на нашому телевізійному каналі. Хай щастить. В ефірі побачимось.